Доброго ранку, шановні брати та сестри. Сьогодні я хотів би поділитися з вами словом, яке записано в Діях, 4 розділі, 33 вірші. Апостоли з великою силою свідчили про воскресіння Господа Ісуса, і велика благодать була на них усіх. Отримавши настанову від первосвящеників і книжників не навчати про Ісуса, Петро та Іван у відповідь сказали їм: «Розсудіть, чи справедливо перед Богом більше слухати вас, аніж Бога?» Вони пішли до своїх і переказали все сказане в Синдеріоні, і почали молитися до Бога, взявши за основу місце списання з псалмів Давида, який сказав: «Чому розбушувалися люди, і народи задумали марноту? Тепер же, Господи, поглянь на їхні погрози і дай своїм рабам з усією сміливістю говорити Твоє слово. Коли простягнеш свою руку для оздоровлення, ознак і чудес, щоб збувалися вони святим ім'ям Твого слуги Ісуса». І як вони помолилися, затряслося те місце, де вони були зібрані, і всі наповнилися Святим Духом і сміливо почали говорити Боже Слово. Ця історія показує, як апостоли, попри переслідування, сміливо свідчили про воскресіння Ісуса. Їхня сила походила з молитви, яка давала їм благодать від Бога. Бажаю вам сили та рішучості в кожному вашому кроці, і нехай Божа благодать буде вашим провідником. Амінь.